В одному з магазинів Миколаєва сталася пожежа. У суді продовжує розгляд справи щодо вбивства жінки на Аляутському звозі. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні о 4-й ранку сталася пожежа в магазині на проспекті Миру поблизу ринку «Колос». Загорівся магазин одягу. Була загроза розповсюдження полум'я на торгові лавки, розташовані поруч. На пожежу виїхали чергові караули 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин. Юра, стоїть, щоб крыша не упала, потолок. Там пацани ще там нет. Стеля, стіни та речі, які знаходилися усередині, згоріли вщент. Протягом години рятувальники повністю ліквідували пожежу на площі 100 квадратних метрів. Було подано два стволи, один на гасіння, один на захист. Пожежу на площі 100 метрів квадратних о 4 годині 50 хвилин ліквідовано. До місця пожежі залучалося 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. У Центральному районному суді міста Миколаєва відбувся розгляд справи щодо вбивства жінки на Аляутському звозі. Судді мали прийняти рішення щодо продовження запобіжного заходу підозрюваним. Судове засідання розпочалось не в повному складі. На слухання справи не з'явилось жодного з трьох адвокатів обвинувачуваного Артура Вацмана. На суді його мати пояснювала причину неявки захисників. Я спілкуюся з захисниками. На позаторгу засідання Вовчук сказав, що всі дальші засідання у нього з вами не совпадають по числам. Коли приїхала тут раз переможна, вона сказала, давайте хоч одне засідання какой-то перенесем или согласуем. У меня были тоже ни одно заседание не совпадало. Клыть в командировке в Херсоне. Все. На прошлом заседании было сказано, что на это заседание никто не может прийти. Значит, на второе число будут все три адвоката. Аби прийняти рішення, суд викликав незалежного державного захисника, який представляв інтереси обвинувачуваного. Після перерви та заслуховування обох сторін суд постановив для Івана Пигорєва та Артура Вацмана продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. На такий же термін продовжиться й домашній арешт у Єлизавети Семерікової. Наступне судове засідання відбудеться 2 вересня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, в ніч з 1 серпня 2018 року на Аляутському звозі до смерті забили жінку та забрали з її тіла цінні речі. Правоохоронці затримують 3 одеситів з підозрою вчинення правопорушення. За версією слідства, 2 чоловіків та дівчина через сайт знайомств знайшли потенційну жертву для пограбування. Під час зустрічі розпочалась сутичка, жінку вбили. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі за умисне вбивство. Профільного комітету для ветеранів у парламенті не буде. За це проголосувала підготовча група, котру сформували з кандидатів-переможців. Вони лишили замість 27 комітетів 23. Хто надалі опікуватиметься справами ветеранів, з'ясувала наша колега Христина Масик. Ветеран АТО Олександр Обуховський з Миколаєва вважає, що комітет у справах ветеранів, як і профільне міністерство під час війни, необхідне країні. Це буде як плювок нам, як ветеранам, в обличчя, відкрито від влади. Тобто влада не хоче бачити того, що відбувається у нас в країні. Ми будемо мітингувати, ми будемо висловлювати свою недовіру цій владі. Ми не лишимо. Об'єднати комітет у справах ветеранів з комітетом соціальної політики – ідея партії «Слуга народу». Її лідер Дмитро Разумков пояснює її так. Ми можемо створювати багато комітетів, ми можемо створювати багато міністерств, інших установ, центральних органів влади. Але, на жаль, створення цих установ або комітетів іноді не допомагає ні ветеранам, ні тимчасово окупованим територіям. Коли ми бачимо, що створюємо міністерство, а після цього його очільники потрапляють на хабарях до правоохоронних органів, то іноді мені здається, що може не варто створювати такі міністерства, щоб там працювали такі люди.
Проти ліквідації комітету виступили представники партії «Європейська солідарність», зокрема, колишній медик-доброволець Яна Зінкевич. Ветерани – це не просто про пільги, це про політику. І Міністерство ветеранів, і комітет повинні створювати державну політику стосовно ветеранів. І ми вважаємо, що ліквідація або не створення цього комітету є неприпустимим, що ми сьогодні прийшли сюди заявити. Це неповага до 370 тисяч ветеранів, це неповага до сімей загиблих. Загалом же сьогодні на підготовчому засіданні представники «Слуги народу» вирішили скоротити кількість комітетів із 27 до 23. Зникнути мають, зокрема, Комітет з питань паливно-енергетичного комплексу та ядерної безпеки, справ людини, промислової політики та підприємництва. Комітет з питань сім'ї, спорту та туризму планують об'єднати з Комітетом гуманітарної політики, а у справах ветеранів – з Комітетом з питань соціальної політики. Створять і один новий комітет з питань тимчасово окупованих територій України. Христина Масик, новини на Суспільному. 1 листопада Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкриватиме 93-й театральний сезон з виставою «Одруження» за п'єсу українського письменника Миколи Гоголя. Зараз тривають репетиції. Режисер вистави – литовець Лінас Маріус Зайкаускас. Спектаклі грають лише жінки. У шекспірівський час усі ролі в театрі виконували чоловіки, навіть жіночі ролі. Джульєту грав чоловік, Офелію грав чоловік. Я подумав, що чому б тут не зіграти одним жінкам? Хто краще знає про одруження і розуміє всю цю проблему? Це, звичайно, тільки жінки. Ну і, звичайно, жінки найкраще можуть зіграти чоловіків, цих дурнів, які таки не можуть одружитися. Річ не той. Ірина Тубальцева грає роль головного нареченого Подкольосіна. Говорить, грати чоловічу роль складно. Поки що важко, тому що ми ще не розуміємо до кінця чоловічу натуру. Щоб жінка зіграла чоловіка, це дуже важко. Це не тільки перевтілитися, а розуміти, мислити як чоловік. Але це дуже цікаво і показується, знову ж таки, проблематика того, як чоловіки бояться одруження, бояться бути одруженими, обов'язки, які лягають на плечі. Репетиція вистави триватиме ще 2 тижні. Крім неї, в новому сезоні на основній сцені покажуть 7 вистав та 2 на малій сцені. Також до початку нового театрального сезону в театрі провели ремонтні роботи. Встановили пандуси при вході та в самому театрі. Побудували вбиральню для людей з інвалідністю, говорить директор театру Микола Берсон. Ми підняли там, навіть не побачити, весь мрамор. І зробили так, що колиска прямо в'їжджає в театр. Ну, нашій будові 100 років. Ну, нема зайвого приміщення. Я пішов на те, що повністю переобладнав коридор акторський, убрали східці, зробили в'їзд такий, зараз можна в'їхати, розширив туалети і зробили по всіх правилах. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикаєте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.